без обмежень, патріоти. Хлопці не злічать, скільки разів за 2 роки були з концертами в зоні бойових дій. Та й будь-яку можливість зустрітися з вояками вже на мирній території не оминають. У рамках українського туру офіційний концерт у Дніпропетровську. Та в той день відбувся ще один, без афіш і анонсів, для особливої публіки. Вокаліст гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець завітав до Дніпропетровського військового шпиталю. Сергія підтримала учасниця дуету «Врода» Анна Заклецька. Виступав в акустичному варіанті, щиро і душевно. Ми приїхали до Дніпра з концертом в підтримку альбому, який вийшов вже майже рік тому назад, називається «Дихаю тобою». Тобто у нас сьогодні виступ і звісно, знаючи, що тут є шпиталь і тут є хлопці, які в ньому знаходяться, яким, в принципі, скучно, бо ми їздимо інколи по шпиталях і ми знаємо, як тут людям, тому, звісно, ми не могли не заїхати і ось тому ми тут. Особисто я не їжджу там кожного тижня, тому що не завжди це вдається, але у нас такий склався, ми так жартома називаємо батальйон Соломії Вітвіцької. Це компанія, якою ми їздимо. Соломія Вітвіцька, гурт «Врода», «Українські барви», Надія Васіна, співачка Ейра та гурт «Без обмежень». Ми їздимо або всім складом, або частинами, але намагаємося, коли кличуть, намагаємося обов'язково відповісти на запрошення і приїхати. Коли стало відомо про те, що Сергій буде грати для хлопців, і коли спитали, чи готова я заспівати, долучитись, я, звичайно, радо погодилась. Я дуже добре пам'ятаю першу подорож у липні 2014 року. Я пам'ятаю, ми з дівчатами, що робити, це так нестандартно, це не те, що там добрий день, бажаємо всім гарного настрою. Тобто це взагалі ситуація із ряда вон виходящий, можна сказати. Я пам'ятаю, тільки перша пісня, ми виходимо на сцену, ми бачимо хлопців, ми бачимо, як їм, знаєте, як в анекдоті, можеш не піти, просто ходи. Як вони плескають, як вони хочуть танцювати, просто спілкуватись, як вони раді нас бачити насправді. Вони кажуть, дівчата, да ми за вас, да ви будьте спокійні, да все буде добре. Ви тільки не турбуйтесь, ми вам обіцяємо. І після тої подорожі ми зрозуміли, що насправді ці подорожі нам потрібні не менше, ніж їм. Волонтери зізнаються, живі концерти у шпиталі все рідше. Доводиться самостійно шукати цікаве дозвілля для пацієнтів. Аж раптом така пропозиція від артистів, тож буквально за 2 дні організували зустріч. І знайомству дуже раді. Ребята самі позвонили, предложили. Ми, звісно, з удовольствием согласились, тому що таку можливість упускати не можна. Тим більше в дане час вже і потепліло, і останнє час концерти вже не часто так проводяться у нас в госпіталі. Тому дуже хотілося, щоб все-таки вони немножко віддохнули, повеселіли. А про задоволення поранених і говорити годі. Мало часу на співи і спілкування. Єдине, про що жалкують. Концерт, в принципі, понравився дуже. Жаль, що мало, звісно. Хотілося б немножко побільше, але все одно, душевно, і дуже добре понравилось. Тобто, ребята дійсно з талантом, з душою. Життєві пісні вони дуже гарні. Довго знаємо вже, більше року вони до нас приїжджали вже. Всім подобається.